На Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито 9 атак ворога в районах населених пунктів Ласточкіне, Сєвєрне та Первомайське. Наразі на цій ділянці фронту російські війська шукають слабкі місця в обороні ЗСУ, штурмуючи наші позиції в різних місцях. Про це розповів прес-офіцер 3-ї штурмової бригади Олександр Бородін. Водночас він запевнив, що окупанти не досягли жодного успіху. Він зазначив, що ЗСРФ постачають нові сили конвеєром. Однак українські захисники звикли працювати у вибудованій лінії оборони, а саме на такі позиції і відбувся відхід з Авдіївки, хоча оборонятися від російських атак все одно складно. Про те, що після захоплення Авдіївки росіяни продовжують штурмувати позиції воїнів ЗСУ, говорить і офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький. З його словами, кожен день з того моменту, як росіяни окупували Авдіївку, не припиняються бої. Вони йдуть на різних напрямках вдень і вночі. Він підкреслив, що заяви про те, що нібито українські підрозділи тікали з Авдіївки, кидаючи все, не відповідають дійсності, адже були заздалегідь підготовлені позиції, опорні пункти та фортифікаційні споруди. Тому вихід з Авдіївки – це була саме операція, а не втеча. Цихоцький також розповів, що окупанти останній тиждень штурмують невеликими групами до 8 чоловік. Відбуваються постійні артилерійські обстріли українських позицій, а також ворог застосовує велику кількість БПЛА. При цьому Цихоцький зазначив, що після збиття кількох російських літаків за останні дні окупанти скидають набагато менше кабів. А що стосується втрат ворога, то в районі Степового воїни Збройних сил України знищили російську піхоту. Таким відео поділилися бійці 47-ї окремої механізованої бригади. На ролику можна побачити, що окупанти ховалися у пошкодженій БМП. Це виявили наші аеророзвідники і передали координати операторам FPV-дронів. Після чого вони влучно вразили бронемашину окупантів, після чого вони досить ефектно здетонував боєкомплект. Також в цьому районі воїни ЗСУ ударили по російських позиціях. Таке відео нині шириться телеграм-каналами. На кадрах можна побачити, як після вдалого коригування вогню по окупантах було нанесено декілька влучних ударів з артилерії. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 312 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було знищено 26 одиниць військової техніки. Мова йде про 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 7 артсистем, 1 засіб ППО, 6 автомобілів, 2 одиниці спецтехніки та 1 реактивну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок». Я нагадаю, що ця РСЗВ була однією з зірок російської пропаганди, які приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога та йти далі. Бо ТОС-1 – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє 220-мм снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті часто називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС-1А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі Сонцепьок називають сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває на ділі, це виявилася стара радянська зброя. ТОС-1 насправді почали розробляти ще у 1970-х роках, тобто півстоліття тому. У 1980 році вона пройшла державні випробування, а з 1987 року почалось її серійне виготовлення. Тому ТОС-1 навіть встигла повоювати у Афганістані, а назву Буратіно до ТОС-1, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У 2001 році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи – ТОС-1А, яка отримала більш бойовиту назву – «Сонцепьок». Головні особливості – збільшена дальність стрільби з 6 км нібито до 10. Також було змінене шасі, замість Т-72 більш комерційно розкручений Т-90. А кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з 30 була зменшена до 24. Загалом організаційно до кожної пускової додається ще 2 транспортно-заряджаючі машини, які несуть 2 контейнери по 12 снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС-1А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів 220 мм, які може стріляти на дальність до 10 км. Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС-1А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду. Водночас значно важливішою є максимальна ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС-1А «Сонцепьок» на навчаннях, до прикладу, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби ТОС-1А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танка. Оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач.
І от ми повертаємось до мапи бойових дій. І от за оцінками Інституту вивчення війни, оскільки ЗСУ відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоймовірне. Військовий експерт Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. На його думку, може повторитися ситуація, як було під Бахмутом. Після його захоплення росіяни казали, що можуть просуватися далі, йти на Куп'янськ та Вугледар. Однак нічого такого не сталося, і тільки зараз вони почали вести там наступальні дії. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку. І тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад і доукомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки. Водночас, за словами військового глядача Олександра Коваленка, окупантам можливо створити буфер безпеки біля Авдіївки. Ласточкіна – наступне село, в якому можуть спробувати зробити опорний пункт. Крім того, вони наступатимуть на Степове, Сєверне, Тоненьке та Семенівку. Не виключено, що в планах охопити цей район півколом і створити буфер. Це тактично передбачено. Чи зможуть вони це зробити? Питання цікаве з урахуванням того, що для них наступальні дії в полі більш затратні, ніж у міських умовах.